Білих привидів принесло до Дніпра. Артисти з Франції привезли до нашого міста вуличну виставу «Три тотеми». На заході сонця на площі Героїв Майдану виникли три величезні фігури, схожі на ще не розквітлі бутони. Та залунала музика, і вони почали розпускатися та сяяти. Три білих силуети відправилися гуляти Європейською площею, а зачаровані глядачі рушили за ними слідом. Дуже великі, необычні фігури. Мені подобалось. Я буду продвигатися вместе з фігурами. Чотириметрові фігури пливли крізь натовп, і кожен бажаючий міг торкнутися повітряної тканини їх подолів. Та насправді костюми артистів не такі вже й легкі. Кожна конструкція важить 6 кілограмів. Тим не менш, легко та невимушено артисти повернулися на площу Героїв, де розгорнувся фінал вистави. Глядачів зібралося чимало. Подивитися на незвичайне дійство приїхали навіть з інших міст. Ми побачили у Фейсбуці і приїхали з Кам'янського. Нам подобається. Сказати, що відбувається, та хто такі ці фігури, ніхто не міг. Комусь стало лячно. Ну, я думаю, що це якісь чудища. Тобі подобається вони? Ну, так собі. Хтось відчував спокій та умиротворення. Великі, такі воздушні, кажеться. На духів схоже. А правильної відповіді не існує, розповіли артисти. Їх образи не мають імен. Це три тотеми. Ми нічого не хотіли показати. Ми хотіли, щоб кожен глядач міг створити свою особисту історію, дивлячись цей спектакль. Кожен може побачити в цьому радість, щастя, свою якусь емоцію. Життя або смерть, або бачення, або продовження. Завдання глядача – побачити в рухах тотемів власний сюжет. Непідготовлена дніпровська публіка таку ідею вподобала. Це нове, так, дійсно. Це щось нове, ми такого раніше не бачили. Тому нас заінтересувало, що ще люди придумали, може щось собі взяти, додати. А артисти з Франції вподобали українського глядача. Про реакцію публіки кажуть, це було геніально. Колектив, який створив три тотеми, приїхав з невеличкого містечка на сході Франції. Для мешканців країни кохання такі дійства стали звичними. Вуличні вистави тут проводять вже близько 30 років. Їх ціль – делікатно вплестися в міське середовище та розкрити його по-новому. Ми дуже любимо оживати на самом деле ці міста, щоб людьми була красива, щоб була поетичні на вулиці. Ми давно вже хотіли в Дніпро привезти ці мероприятия. Дніпряни вуличну виставу побачили вперше. Артисти з Франції до нас завітали не випадково. За підтримки програми Бориса Філатова «Культурна столиця» французька весна завітала до Дніпра. Виставу «Три тотеми» побачили всього три українських міста. Серед них, окрім Дніпра, Запоріжжя та Харків. Влада Івашура, Кирило Новіков та Володимир Черенков про Дніпро сьогодні.